У селі Соколівка Ярмолинецького району прощалися з воїном-атовцем. Сергій Хоптяр загинув 19 серпня у селі Зайцеве Бахмутівського району на Донеччині. Загинув як герой, прикривши собою товариша. На передній лінії оборони хлопець перебував з березня 2016 року. Коли йшов на позицію, йшов з товаришем, зав'язався бій, почався обстріл. Не дійшов до бліндажа, розірвався вог з АГС, закрив своїм тілом товариша. Завдяки цьому товариш тільки легкий 300-й в ногу осколок попав. Сергій отримав численні поранення живота, всіх життєво важливих органів, перебило сонну артерію на шиї. На жаль, наш бойовий побратим, друг, товариш загинув. Ворог підло відкрив вогонь без будь-якого попередження, грубо порушуючи усі домовленості щодо припинення бойових дій. Бій був короткочасний. Це було якби із-під тяжка. Вони люблять так робити, якби дуже негарно, то є з днем, тихо-тихо, і випустять пару тихеньких АГСів, що цього взагалі ніхто не очікує. Раніше днем не зав'язувався бій, тепер почали, от, не знаю, кого там завезли, чи... Це може бути ротація у контужених, відбитих позавезли. Це була і ротація в противника. Контужених, відбитих позавозили, тобто вони якби починають дуже агресивно себе вести, провокувати. Рідні і близькі згадують Сергія лише теплими словами. Він був доброю, веселою людиною, життєрадісною, дуже любив музику, дуже любив компанію, дуже любив. Він дуже був комунікабельний. Прийшовши до мене в клас, він вже зразу взявся, брався за дошку, він дуже витирав мені крейда, щоб була дошка чиста, щоб в мене підвіконня були чисті. Він навіть сухенькі листочки мені обривав на підвіконні, на вазонах. Заступнику командира взводу 53-ї механізованої бригади Сергію Хоптяру наприкінці травня виповнилося лише 20 років. В останню путь Сергія проводжали майже півтисячі люду. Рідні, односельці, побратими віддали воїну шану. На честь героя військові відсалютували залпом.